Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чучко. І у цьому випуску дивіться про таке. В Тернополі запрацювали всі промислові ринки. Чи дотримуються правил карантину на одному із них, що на вулиці 15 квітня, дізнавалися кореспонденти Суспільного. 30 тернопільських поліцейських поїхали на ротацію в Луганську область. Перед від'їздом усіх протестували на коронавірус. На Тернопільщині збільшилась кількість людей, які одужали від коронавірусу, ніж тих, які захворіли. Таку статистику за останні 5 днів озвучив обласний епідеміолог. В Тернополі запрацювали 8 промислових ринків. Про це нам повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Сьогодні на одному із них, ще на вулиці Київській і 15 квітня, побували наші кореспонденти. О 9-й годині тут відкрились 200 кіосків. Вони продають промислові товари, а також продукти. Порушень правил карантину на цьому ринку сьогодні не зафіксували. Про це нам повідомив контролер цього ринку Микола Суль. Більше про це дивіться. Це ринок 15 квітня Київська. Ніна Олійник тут продає продукти. Жінка розповіла, що перед відкриттям ринку адміністрація повідомила їх про правила карантину, яких вони мають дотримуватися. На продукти дефасовані товари, то має бути щиток, має бути маска, рукавички, антисептик, зміни рукавички і зміна маски. Тернополянин Олег купує дріжджі. Каже, що дотримується заходів безпеки. Маску ношу, рукавиці. Підприємець Богдан Горель продає шапки, капелюхи і хустини. Розповів, що покупців сьогодні мало. Маю дезінфектор, так. Маю різні рукавиці, і такі. Ну, та поки що все. Маску таку. Якщо приходить покупець, я своїми руками показую йому даний товар. І, значить, якщо йому не сподобається, значить, ставлю я на місці. Тернополянин Ярослав прийшов на ринок, щоб купити кросівки. Маска – це захист інших людей від мене, якщо вдруг я. Ну, але бачите, все як положено. Руки обробились. Я думаю, що рукавички не є настільки необхідні самій людині, яка більш-менш тримається на ізоляції від інших. От. І якщо не біля носа, біля ротика, пальчиками не терти, відразу обробити, помити ручки. Я думаю, що рукавиці – це не є така велика необхідність. Контролер цього ринку Микола Суль перевіряє, чи дотримуються продавці карантинних правил. Рукавички, бачу, є. Антисептик, щоб стояв біля кожного, щоб… Ага, є антисептик, є. Так, дотримались оцих ліній, щоб не висувались далі, і щоб люди стояли метр до вас, щоб стояли люди. Протягом дня я це цілий день, то я ходжу отак. Ну, тут в основному люди нас порядні, вони дотримуються тих вимог, що їм сказали, щоб мали кожен рукавички, захисну масочку, щоб на кожному прилавочку стояв антисептик. І люди дотрималися, ми спеціально намалювали лінії по цілому ринку, так що люди просто відкладалися не набагато, щоб проходи були мали 3 метри. Як вплине відкриття ринків на ковід-ситуацію в області, прокоментував епідеміолог Володимир Паничев. Враховуючи ступінь дотримання вимог на цих ринках, а ми, мабуть, всі бачили, спостерігаємо, є побоювання того, що це може негативно відобразитися на епідситуацію, зокрема, в місті Тернополі. Тому, якщо б цікавились моєю думкою, я би не рекомендував відновлювати приміське сполучення. Тому що велика кількість людей, які захочуть приїхати в торгові центри, на ринки міста Тернополя, за умови неблагополучної території, неблагополучних ситуацій на території цілого ряду районів, може призвести до підйому захворюваності. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами директора української торгової компанії Руслана Савицького, ринок 15 квітня Київська – промислово-продовольчий. Роботу цього ринку контролює робоча група, до якої входять представники міського управління торгівлі, Держпродспоживслужби, муніципальної інспекції та поліції. Про це повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Нагадаю, промислові ринки відновили свою роботу в суботу, 16 травня. Їх в Тернополі 8. Рішення про це прийняв Тернопільський штаб боротьби з коронавірусом після того, як
як 13 і 14 травня понад 500 працівників цих ринків протестували під міською радою. Припинили роботу ринки Тернополя з 20 березня. Про це тоді повідомила начальниця відділу торгівлі, побуду і захисту прав споживачів Тернопільської міськради Галина Горєва. Також відновили роботу 11 агропродовольчих ринків області у Бережанах, Чорткові, Кременці, Борщеві, Бучачі, Підволочиську, Козові, Заліщиках і ще три ринки у Тернополі. Про це повідомила речниця обласної держпродспоживслужби Наталія Грисько. 30 поліцейських поїхали сьогодні з Тернополя на схід України. Про це розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, загін їде на ротацію в Луганську область. Вони замінять поліцейських, які служать на фронті понад 3 місяці. Більше про це дивіться далі. Це зведений загін поліцейських з Тернопільщини. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, всіх перед від'їздом протестували на коронавірус. Вони здорові. Дотримання законності і дисципліни – це перша вимога в бойових умовах. На 2 місяці ви будете перебувати в бойових умовах постійною зброєю, тому це основне для того, щоб ви могли зберегти життя, здоров'я своє, свого товариша. Андрій Володимир, інспектор роти патрульної поліції, особливого призначення Тернопіль, на фронт їде вперше. Мої рідні, звичайно, що будуть переживати, оскільки виїжджаю в місце, де може відбутися різні ситуації, але віднеслися з розумінням, розумію, що цю роботу потрібно робити. До моїх задач буде входити проведення обліку машин, перевірка їх на наявність небезпечних предметів, заборонених, тобто наркотичних предметів, зброї, щоб обмежити їх перевезення на територію України. Діана Ярошенко, новини на Суспільному, Тернопіль. За словами Олександра Богомола, це друга ротація поліцейських на схід цього року. Перша була у лютому, тоді на фронт поїхали близько 30 правоохоронців. На Тернопільщині збільшилась кількість людей, які одужали від коронавірусу, ніж тих, які захворіли. Таку статистику за останніх 5 днів сьогодні озвучив обласний епідеміолог Володимир Паничев. За його словами, загалом майже 600 осіб в області одужали від початку пандемії. За цю добу одужала 21 людина, троє із них – медики. Підтвердили коронавірус у 3 людей – це 2 жителів Кременецького району та 1 Монастириського. У Тернополі за добу жодного хворого на COVID-19 не зафіксували. Всього з моменту спостереження одужало 599 осіб. Це більше, аніж половина від числа лабораторно підтверджених і зареєстрованих. Я нагадаю, що загальне число складає 1081 випадок. Позитивом є те, що на багатьох територіях протягом довшого періоду випадки не реєструються. Позитивом є відсутність летальних випадків за попередню добу. Лишається складною ситуація в північних районах області, зокрема в Кременецькому, Шумському районах та Вишнівецькій зоні Збаральського району. Там практично щодня реєструються випадки, і на загал показник захворюваності по Кременецькому району на 100 тисяч складає 535 випадків, по Шумському – 403 десятих на 100 тисяч, при середньообласному – 103. Загалом в області одужало 168 медиків, захворіли 246, розповів Володимир Паничев. За його словами, за період спостереження на Тернопільщині зафіксували 2033 підозри на COVID-19. Працівники обласного лабораторного центру від початку пандемії обстежили 9411 осіб методом полімеразно-ланцюгової реакції, 213 за останню добу. Померли від коронавірусу 22 людини. На сьогодні статистика по районах виглядає так. За словами
словами Володимира Паничева, найбільше випадків COVID-19 зафіксували у Кременецькому районі – 359. Далі йде Монастириський район – 194 випадки і Шумський на третьому місці – 132 випадки. В Тернополі – 97 випадків COVID-19, у Бучацькому районі – 64, у Чортківському – 53, у Заліщицькому – 45, у Козівському – 25, у Збариському – 22 випадки, у Лановецькому районі – 19, у Тернопільському, Гусятинському і Теребовлянському районах по 14 випадків, у Борщівському – 13, під Гаєцькому і під Волочиському – по 5 випадків, і у Бережанському та Зборівському районах найменше випадків COVID-19 – по 3. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 325 людей. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні у нас 18 616 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, із них 5276 пацієнтів одужали, померли 535 людей. На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 2713, далі йде місто Київ – 2321 випадок і Київська область – 1224 випадки. Тернопільщина сьогодні на шостому місці – 1081 випадок COVID-19 і найменше випадків коронавірусу у Луганській області – 42. Це дані із підконтрольної Україні території. Фільм «Одне життя» тернополянина Макса Мельника у трійці призерів на кінофестивалі «Бруківка». Стрічка посіла друге місце у номінації «Фантастика». Про це Максим Мельник сьогодні повідомив в Суспільному. За його словами, прийом робіт на 4-й Кам'янець-Подільський міжнародний кінофестиваль «Бруківка» почався 23 березня. Відбувся фестиваль онлайн 16 травня 2020 року у День міста Кам'янця-Подільського та в День Європи. В Тернополі фільм «Одне життя» презентували у листопаді 2019-го на кінохвилі. На відео ви бачите, як це відбувалося. За словами Максима Мельника, над зйомками стрічки працювали 2 тижні, монтували 2 місяці, задіяли близько 80 людей. У стрічці відзнялися Марія Стопник, Тетяна Лаврушко, Влад Парадюк, Віталія Турчин і Максим Мацегорін – це актори Тернопільського драматичного театру. За словами Максима Мельника, стрічка про етапи життя одного чоловіка – народження, навчання в школі, університеті, службу в армії, одруження, народження дитини, розлучення і смерть на війні. Міжнародний кінофестиваль «Бруківка» – це незалежний фестиваль, який щороку організовує режисер Андрій Заєць у Кам'янець-Подільському, починаючи із 2017 року. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.